Добрий день, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. І до останніх подій. Сьогодні, 21 вересня, у Миколаєві навпроти будинку номер 265 по проспекту Центральному сталася дорожньо-транспортна пригода. За участі мікроавтобуса «Нісан» та пішохода, який переходив проїзну частину у невстановленому місці. Внаслідок автоаварії невстановлений чоловік від отриманих тілесних ушкоджень загинув. Інформація про дорожньо-транспортну пригоду внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особи, які керують транспортними засобами, що карається позбавленням волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або без такого. Правоохоронці встановлюють особу померлого та проводять слідчі дії. У Миколаєві відбувся тренінг для містян, які хочуть втілити у життя свої громадські ініціативи. Учасникам пояснили, як саме відбуваються процеси залучення грантових, бюджетних та інвесторських коштів для реалізації розроблених проєктів. Тренінг «Методи залучення ресурсу для реалізації власних ініціатив» організували представники громадської організації «Асоціація учасників та інвалідів АТО». Сьогодні величезна кількість західних донорів, величезна кількість різних організацій міжнародних, які приділяють особливу увагу Україні саме для того, щоб допомогти Україні стати успішною демократичною державою. І цим потрібно користатись, і це потрібно реалізовувати, і на це потрібно спрямовувати сили. Під час тренінгу присутнім розповіли про особливості залучення коштів від благодійних фондів, спонсорів, меценатів та інших джерел фінансування. Останнім часом, наскільки я бачу, влада, якщо ми говоримо про державу в цілому, достатньо активно пропонує громадським організаціям мікрогранти. В даному випадку це мікрогранти. Якщо ми говоримо про великі об'єми – 100, 200, 300 тисяч доларів, євро, мільйон доларів – то частіше за все це міжнародні організації. Говорили про реалізацію проєктів, в якій основну роль відіграє пошук інвестора або донора, яким може бути як приватний підприємець, так і органи влади. Нещодавно у нас в Миколаєві відбулася така ініціатива «Громадський бюджет». Ось подавали проєкти. Я також подав свій проєкт. Я живу на Херсонському шосе, і там у нас не вистачає спортивних майданчиків. Я зробив такий проєкт зі створення спортивного майданчика для дітей і подав його на громадський бюджет. Ось 2 тижні було голосування, і мені трішки не вистачило для того, щоб знайти той ресурс, залучити людей, щоб вони проголосували. Перемогли інші проекти. І ось тепер хочу розібратися, що я зробив не так, де знайти ті ресурси, щоб дітям було добре в нашому дворі. Я зараз працюю над проєктом «Позитивний образ ветерана», тому я і вирішила прийти сюди. Мені дуже цікава тема грантів. В подальшому такі зустрічі планують організовувати раз на місяць. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївська спеціалізована загальноосвітня школа номер 22 – учасник пілотного проєкту нової української школи. Цього року це один із сотні навчальних закладів зі всієї України, де вже другий рік навчаються за новою програмою. Як відбуваються заняття у таких дітей, дізнавались наші журналісти. Я утром рано, дуже-дуже рано встаю, і я дуже люблю їсти овсянку. І я ще дуже люблю ходити в школу. Анна Бундюченко навчається у 2-му класі. Після 4 років у неї із однокласниками практичне заняття із психологом. А що треба робити, щоб керувати своїми емоціями? Що можна? Їх заспокоїти. Заспокоїти в собі. Ще? Ще можна якісь діло зробити, щоб заспокоїти свої якусь емоції. Справу зробити. На цьому занятті діти малюють не пензликами, а овочами. Взагалі вся початкова школа, нова початкова школа, вона має таку концепцію, як розвивати практичні навички дітей. Тому, якщо в дітей є в темі овочі і фрукти, чому б їх не використати у своїй методиці? Це заняття з елементами арт-терапії. Тобто, таких занять є дуже багато і методик багато. Це такий невеличкий елемент зняття напруги, елемент
розвитку своїх емоційних станів, вивчення своїх емоційних станів. І методика, яка допомагає цими станами регулювати. Діти самостійно обирали фарби та передавали на папері свої думки. Ну, я намалювала лук, травичку, квіточки і райдугу. Я їх обирала якось, щоб мені сподобалось, і я обирала фарби на мої любимі фарби – це рожевий, червоний і оранжевий. Такі заняття відбуваються на свіжому повітрі. Це один із куточків на шкільному подвір'ї, що створений спеціально для малечі, яка навчається за новою програмою, оскільки відтепер на вулиці має відбуватися 40% занять. Підхід інший відчувся в ставленні дітей до школи. Наші два пілотні класи і нинішні першокласники, вони задоволенням йдуть до школи. Іноді це теж було. Діти любили школу, ми намагалися все це зробити. Але як відбувається зараз, це дуже відчувається. Навіть батьки, спілкуючись з вчителями, висловлюють подяку, що діти поспішають до школи. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Лікарі обласної дитячої лікарні спростували інформацію Первомайської служби у справах дітей, що хлопчик, якого 14 вересня підкинули до Первомайського пологового будинку, був побитий. Ребенок был в тяжелом сепсисе, а вот эти проявления на кожных покровах в виде синяков – это одно из осложнений сепсиса. Вот. То есть я хочу сказать, что на предмет этих фотографий… Вот, Дитина була в тяжкому сепсисі, а ось ці прояви на шкіряному покриві у вигляді синців – це одне з ускладнень сепсису. Тобто я хочу сказати, що на предмет цих фотографій їх виклали служби, не знаючи етіологічних факторів, звідки взялись ці синці. Звичайно, що побачивши таку фотографію, можна сказати з впевненістю пересічній людині, що так, це побита дитина з травмами. Насправді дитина була обстежена з голови до ніг усіма спеціалістами – нейрохірургами, ортопедами, хірургами. Зроблені УЗД, знімки, аналізи. У неї немає черепно-мозкової травми, у неї немає будь-яких травм. Поліція остаточних висновків не робить. Зараз відкрите кримінальне провадження за статтею «Залишення в небезпеці». Після експертиз, встановлення всіх експертиз, коли буде визначено, що це за ушкодження, що це за цілесні там, подряпини або що воно є на тілі, то можливо додаткова кваліфікація. Якщо не буде підтверджено і не буде підстав для порушення іншого кримінального провадження, то відповідно його не буде. Нагадаємо, що 14 вересня у Первомайському пологовому будинку спрацювало віконце життя. Підкинули хлопчика, якому було 12 годин від народження. Зараз Богдан, таке ім'я дали йому у Первомайську, перебуває в обласній дитячій лікарні в реанімаційному відділенні. Потрапити туди нам не вдалося, але схожі умови головний лікар нам показав. Олена Міщенко, Олександр Пан, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У суботу, 22 вересня, до 81-ї річниці утворення Миколаївської області та 80-річчя обласного центру народної творчості в Миколаєві вперше відбудеться фольклорний фестиваль «Фолк Толока 2018». Відкриття о 12-й годині біля Каштанового скверу на вулиці Соборній. На глядачів чекають різноманітні розважальні заходи, яскрава театралізована концертна програма за участі найкращих аматорських колективів області, пісенний флешмоб, батли традиційних побутових танців. Ойра, карапет, яків, виставка майстрів декоративно-ужиткового мистецтва, мистецька арт-толока, безпрограшні лотереї та конкурси за тематикою «Ми українці» тощо. Це були всі новини на цю годину. Наступний випуск та більше інформації чекайте о 17:00. Приємного вам дня!